Ось в ЄС оприлюднили, мешканці яких країн витратили найбільше за відпустку торік. Отож, виявилося, що в Люксембурзі громадяни зі свого гаманця на відпочинок віддали орієнтовно 770 євро. На 130 євро менше розкошелилися мальтійці, а ось австрійці витратили трохи більше 600 євро. Тим часом мешканці Латвії віддали в середньому не більше 100 євро за повноцінну відпустку. Загалом же в ЄС люди витратили близько 330 євро за поїздку на відпочинок, загалом 430 мільярдів євро валюті. Більша половина людей виїздили за кордон, 45% громадян лишалися відпочивати в своїх країнах.